На календарі четвер, 15 листопада. Інформаційний випуск програми «Час» готовий до вашої уваги. В студії працює Євгеній Пасічник. Доброго вечора. Сьогодні говоримо про таке. Нові та асфальтовані шляхи на Міжгірщині стали кращими. Звіт виконавчої служби, сплата аліментів та зарплат. Закарпатські воїни, презентація книги. Традиційний напій, перша паленчарня у краї. Вселенський патріарх Варфоломій звернувся до українців у річницю Голодомору і розповів, чому прийняли рішення надати автокефалію Українській православній церкві. За словами патріарха, Константинопольська церква щороку у молитві згадує жертв Голодомору. Молячись за упокій душ померлих та за загоєння цієї болючої рани у свідомості вашої благословеної нації, ми нагадуємо всім людям доброї волі, що церква не толерує несправедливість чи будь-яку силу, направлену підривати суспільну згуртованість, заявив Варфоломій. Саме тому, за його словами, і було прийнято рішення надати автокефалію Українській православній церкві. Він додав, що рішення Константинополя базується виключно на засадах достовірно-церковних всесвітніх, заради істини і традицій церкви, завжди для розбудови тіла Христового, а не для себе, і не для демонстрування світової сили або влади. Кабінет міністрів надав право вибору українським сім'ям користуватися в опалювальний сезон пільгою або субсидією. Якщо родина має право на субсидію, однак її розмір невеликий і, на її думку, доцільніше сплачувати за комунальні послуги із врахуванням пільги, то необхідно подати заяву до органу соціального захисту про припинення надання субсидії, повідомили в уряді. І навпаки, якщо на опалювальний період сім'ї доцільніше користуватися субсидією, то необхідно подати заяву для призначення субсидії, йдеться у повідомленні. Лідер радикальної партії Олег Ляшко звернувся до влади із закликом негайно розпочати опалювальний сезон у всіх містах України. Також політик вимагає усі надприбутки «Нафтогазу» спрямувати на енергомодернізацію та зниження комунальних тарифів. Деталі у сюжеті. Негайно розпочати опалювальний сезон по всій Україні вимагає від влади лідер радикальної партії Олег Ляшко. Також політик вимагає усі надприбутки «Нафтогазу» спрямувати на енергомодернізацію та зниження комунальних тарифів. Замість того, щоб заморозити тарифи, влада морозить людей. Та політика підвищення цін на газ, знецінення заощаджень, доходів українців привела до того, що ми повернулись фактично в холодні 90-ті. Тому ми вимагаємо від влади негайно дати українцям тепло в квартири, у школи, лікарні, дитячі садки, дати український газ по українській ціні для людей, а не хімічити, робити на цьому корупцію, і люди платять фактично за цю корупцію з власної кишені. Усі надприбутки «Нафтогазу», які він заробляє, десятки мільярдів гривень, спрямувати в енергомодернізацію, зниження енергозатратності і зниження вартості комунальних тарифів. Дії влади Олег Ляшко називає політикою колапсу житлово-комунального господарства. Якщо влада сама не припинить знущатись над людьми, він змусить її це зробити. Сьогоднішня політика влади – це фактично політика колапсу житлово-комунального господарства, політика холодних батарей, і цією політикою треба негайно припиняти. Українці висловилися проти зняття мораторію на продаж землі. Таке опитування провели спільно КМІС, Центр імені Разумкова та соціологічної групи «Рейтинг», в результаті якого 72% українців висловилися проти зняття мораторію на продаж землі сільськогосподарського призначення. Із кожної області було опитано по 10 тисяч респондентів, без урахуванням Автономної Республіки Крим та тимчасово окупованих територій. 13% проголосували «за», 10% не змогли відповісти, а 5% відмовилися голосувати. Найбільше людей, які проти зняття мораторію у селах. Там своє заперечення висловило 75% населення. Також враховувався і критерій віку. За даними опитування, відсоток людей, які проти, зростав в залежності від вікової категорії. Наприклад, серед молоді проти зняття мораторію висловилося 57%. Людей середнього віку, які не погоджуються розпродати землю, стало більше 67%. А от серед пенсіонерів ця позначка трохи не дотягнула 80%. За добу по всій країні трапилося більше тисячі ДТП, про це заявив міністр інфраструктури України Володимир Омелян. За його словами, 30% водіїв не змінили літню гуму на зимову. Більшість пригод у столиці трапилося через несприятливі погодні умови. У Києві вранці 14 листопада пішов обіцяний синоптиками сніг. В «Укравтодорі» радять не забувати про підготовку своєї автівки до зими, бути обережними та уважними на дорогах, неухильно дотримуватися правил дорожнього руху, а на далекій відстані за можливості користуватися альтернативним видом транспорту.
Тільки 23% водіїв в Україні користуються пасками безпеки. За рік кількість пристебнутих водіїв зросла на 8%. Про це розповів юрист організації «За безпеку на дорогах» Петро Король. У порівнянні із європейськими країнами це просто небо і земля. В Європі близько 95% водіїв користуються ременями безпеки. Торік рівень користування ременями безпеки водіями в обласних центрах України становив тільки 15%. Нагадаємо, відповідно до законодавчої ініціативи законопроект номер 8492. Про штрафи для непристебнутих водіїв штраф має зрости із 51 гривні до 850. Якщо законопроект пройде друге читання, то набере чинності на наступний день після підпису президента. Варто додати, що використання пасків безпеки зменшує ризик смерті пасажирів на передньому сидінні на 40-50%, на задньому – на 25-75. В Україні в аварія щодня гине близько 10-12 осіб. Цифри просто вражають. За минулі 5-6 років наша країна зменшилася на одне місто з населенням понад 26 тисяч. Серед них майже 1500 дітей віком до 18 років. 4 мільярди 625 мільйонів гривень податків перерахувала цьогоріч до бюджету Закарпатська митниця ДФС. Це на понад мільярд гривень або на 37,3% більше, ніж торік. Виконання індикативу забезпечено на 109%. Є два основні фактори, які надзвичайно позитивно вплинули на стан справляння платежів впродовж 10 місяців 2018 року. Перший – завдяки податкам, які сплачувалися від митного оформлення. Другий – у структурі доходів митниці значна питома вага податків сплачувалася суб'єктами. Z, які не перебувають в митниці на обліку. По звичних туристичних маршрутах новими дорогами на Міжгірщині цьогоріч активно відновлювали автошляхи, як районні, так і обласні. Новенький асфальт вже прокладений аж до села Іске у бік Міжгір'я. Відновлювали дороги і між селами. Місцеві переконані, туристів тут значно побільше. То що ж вдалося зробити за цей рік, дивіться в сюжеті. Раніше яма на ямі, нині ідеально рівне дорожнє полотно. Ще торік проблемних доріг у районі вистачало. Зараз якісні автошляхи приємно дивують туристів. Дістатися до найпопулярніших туристичних локацій Міжгірщини з кожним роком стає все простіше. Роком раніше і впродовж 2018-го тут вдалося відновити не один десяток кілометрів дорожнього покриття у різних напрямках. Міжгірщина у будь-яку пору вабить відпочивальників. Та якщо раніше нарікання були лише з приводу поганих доріг, то зараз водії не натішаться. З початку року багато доріг передали на утримання районних держадміністрацій і, відповідно, кошти дорожнього фонду, які отримала область з державного бюджету, були направлені на місцеві дороги. Проекти виготовили майже на всі дороги районного значення. Простіше дістатись можна буде до головних туристичних родзинок району. Так відновлювати автошлях цьогоріч почали і до водоспаду Шипіт. Розпочали роботи це по Пилипецькій долині, тобто зробили дорогу Пилипець-Ростока, частину розпочали роботи. Розпочали роботи по дорозі Пилипець-Потік, Пилипець-Шипіт. Ці дороги Пилипець-Потік, Пилипець-Шипіт якраз вони ведуть до нашої перлини Міжгірщини, водоспаду Шипіт. Відповідно, сподіваємося на те, що це дасть можливість значно збільшити потік туристів. Вже за кошти сільського бюджету Пилипці зараз будують майданчик для стоянки авто неподалік водоспаду. Туристи та місцеві вже встигли гідно оцінити відновлені автошляхи Міжгірщини. Це дуже добре, що нас зараз почали робити дорогу, бо як не крути Пилипець, це візитівка Закарпаття. У нас тут дуже розвинений туризм. Для туризму, для села дуже добре. Дорога супер буде, якщо буде аж до водоспада Шипота, дорога супер. А от відновлення дороги з полученням Нижні Ворота Міжгір'я планують закінчити вже наступного року. Цей шлях почали будувати ще торік. Зараз більш ніж 2/3 дорожнього полотна відновили. Дорога з Нижніх Воріт до Міжгір'я, вона розпочали ремонтувати минулого року. Виконує роботи турецька компанія «Онур». І минулого року провели роботи на Воловецькій частині, тобто з Нижніх Воріт дійшли до Волівця. Цього року дійшли з Волівця до села Іски. Починалося фінансування з митного експерименту. Вишукують різні джерела фінансування. Оскільки терміни для проведення тендерів були досить стислі, ремонтувати дороги, які не вдалося відновити цього року, продовжать вже наступного.
До уваги подорожуючих. На пунктах перетину кордону з Угорщиною заплановано проведення технічних робіт. Це стосується як автомобільних, так і залізничних пунктів. Поліція області Саболч-Сатмар-Берег попереджає подорожуючих, що під час робіт перетин кордону буде призупинено. Заплановані дні технічного обслуговування КПП за київським часом. 20 листопада з 1:30 ночі до 6 ранку. 27 листопада з 15 до 18 години. 4 грудня з 14 до 16. 11 грудня з 3 години ночі до 6, 18 грудня з 3 до 6. Також протягом зазначених періодів можуть виникати деякі незначні паузи у роботі КПП, точний час яких буде повідомлено. Тому подорожуючим за кордон рекомендується дізнаватися про час роботи пунктів пропуску та приблизний час очікування на веб-сайті поліції Угорщини. Варто додати, що у вказаний період часу не працюватимуть усі контрольно-пропускні пункти між Україною та Угорщиною. За позовами прокурорів Закарпаття до бюджету вже відшкодовано майже 440 тисяч гривень збитків, заподіяних незаконною рубкою лісу. За 10 місяців 2018 року до суду пред'явлено 15 позовних заяв на суму майже мільйон гривень. Про відшкодування збитків, за результатами розгляду яких судами задоволено загалом 12 позовних заяв на суму майже 680 тисяч гривень. Крім того, станом на початок листопада 2018 року за процесуального керівництва органів прокуратури Закарпатської області органами поліції краю здійснюється досудове розслідування у 174 кримінальних провадженнях, розпочатих за фактами порушень законодавства у лісовій сфері. В Ужгороді про роботу за 10 місяців поточного року звітували працівники юстиції та Державна виконавча служба Закарпаття. Одним із найпроблемніших питань для краян залишається сплата аліментів та зарплатні. Скільки боргують та скільки сплатили, розкаже моя колега. Обмеження щодо боржників по сплаті аліментів стали ще жорсткішими. Буде створено базу даних недобросовісних батьків, які позбавлені права керувати транспортом через борг. Вони також не зможуть виїхати за кордон. Запрацював автоматизований обмін даними з прикордонною службою щодо обмеження права виїзду за кордон боржників, які ухиляються від сплати аліментів. Із майже 14 тисяч дітей в 3,5 тисячах випадків батьки боргують аліменти за півроку, майже 3 тисячах – понад рік. В залежності від суми боргу батьки повинні сплатити і штрафні санкції. Всі кошти будуть перераховані на рахунок дітей. В разі наявності заборгованості понад один рік до боржників застосовуються штрафні санкції у розмірі 20%. При наявності заборгованості понад 2 роки штраф складає 30%. Відповідно, при наявності заборгованості понад 3 роки штрафні санкції складають 50%. Загалом ДВС Закарпаття із боржників, а це не лише по аліментах, стягнуто понад 159 мільйонів гривень, з яких до державної казни надійшло майже 8 мільйонів. Також державні виконавці передали до СЕТАМ на реалізацію арештоване майно на 117 мільйонів. Протягом зазначеного періоду реалізовано арештованого майна на суму 26 мільйонів 715 гривень. Крім цього, в Закарпатті працює кілька масштабних підприємств, які ухиляються сплачувати робітникам заробітну плату. Тільки за поточний рік від таких установ ДВС стягнула на користь працівників 1,5 мільйона гривень. В Україні із нового року значно подорожчає кабельне телебачення. Абонентська плата може зрости на 15-40%. Про це повідомляє Асоціація правовласників і постачальників контенту. Ціна буде коливатися в залежності від регіональних особливостей, набору телевізійних телеканалів, різних економічних показників діяльності провайдерів. Йдеться в повідомленні. Підняти ціни планують вже із першого дня наступного року. Вчителі Закарпаття продовжують опановувати нові правила навчання дітей початкових класів. В Ужгороді педагоги із всієї області вже готуються до наступного навчального року. Більше про процес роботи із першачками знає моя колега Тетяна Легаза. Доброго ранку, доброго дня. Бажаєте ви і бажаю я. Нині вчителі не тільки вчать, але й навчаються самі. В Ужгородській школі номер 20 зібралися педагоги із усього Закарпаття. Щоб обмінятися досвідом та опанувати нові методи, як працювати із учнями першого класу за програмою нової української школи, розпочали, як і в звичний шкільний день, першачків із ранкового привітання та ігор. Який настрій, як ви йшли до школи у вас? От так, нахиляються діти, обов'язково вони.
Планери семінару розказують колегам про те, як комунікувати зі школярами та розвивати у них творчість. Зокрема, виготовляти ментальні карти, лепбуки та портфоліо, зміст яких дитина обирає сама чи за допомогою батьків. Бачите, як батьки гарно з дітками це оформляють. Навіть свої фотографії влаштовують, види всіх ігор, все, чому дітки навчилися. Хто не може лепбук, має малюночок. До портфоліо, до роботи портфоліо долучаються батьки, вони можуть це робити. Бачите, отак. Отак воно робиться, вже заповнили батьки. І далі буде наповнюватися. Різну інформацію об'єднати однією темою, в одній книжечці. Воно також розвиває їхню творчість, самостійність. Коли ще не знають рукописні літери, то щось там друкують, малюють. Тобто воно все в комплексі, все разом навчає дітей. Підготовлене також і робоче місце вчителя. Ми отримали ноутбук, принтер, ламінатори, все, що потрібно для роботи вчителя. Є проєктор закуплено, екран проєктору, все це працює. Таким новим можливостям педагоги не натішаться. Мовляв, дітям легше та цікавіше навчатися, вчителям навчати. Вони хочуть до школи, бо там граються. У них багато дуже наочних матеріалів, які нам уже привезли по школах, роздали, багато букв, магнітів. Ну то, що у нас не було цих наочностей дотепер. Заняття, на яких педагоги вивчають нові можливості у навчанні, проводять вже вдруге. Однак попередньо всі присутні вчителі пройшли онлайн-курси та отримали сертифікати. В новій українській школі батьки мають побачити, що їхня дитина робить і як вона росте у школі, як вона працює, як вона вміє використовувати всі види діяльності. Ну, а вчителі вже з новими креативними ідеями будуть демонструвати першачкам, чому самі навчилися вже з наступного навчального року. Міністерство освіти і науки України наказом призначило стипендії президента України переможцям 4-го етапу всеукраїнських учнівських олімпіад з навчальних предметів і 3-го етапу всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук 2017-2018 навчального року, які показали найкращі результати. На Закарпатті цю стипендію отримуватимуть Рівіс Олександр, Шабела Валерія, Косачевич Володимир, Хланта Вероніка, Балінт Олександра, Лучинець Юлія та Довбак Івана. Згідно з наказом, стипендія президента України виплачуватиметься Національним центром Мала академія наук України щомісяця протягом року, з 1 вересня 2018 року до 1 вересня наступного, за рахунок коштів, передбачених Міністерством освіти і науки України у державному бюджеті України. «Неси мамці жалість мою» – видання під такою назвою днями вийшло із друку. Книга «Історичний довідник» розказує про часи Першої світової війни, а саме участь у ній закарпатських військових. Це вже друга книга авторства Юрія Фатули, яка побачила світ. Деталі в наступному сюжеті. Вже друга книга про участь закарпатців у Першій світовій війні під авторством Юрія Фатули днями побачила світ. «Неси мамці жалість мою», видання, основна мета якого – приділити увагу і віддати шану тим закарпатським солдатам, які віддали свою молодість та життя у війні 1914-1918 років. Історичне дослідження дуже цікаве і про Першу світову війну, на жаль, а може і так і мало бути, що історики наші не дуже багато, як кажуть, написали. Особливо, що стосується про наших прадідів, про вояків. Друге видання фактично доповнює першу книгу «Полеглих ми так і не поховали». Тут описані цвинтарі, де поховані солдати, і міститься мартиролог з важливими даними про загиблих. За словами автора, книга вже допомогла закарпатцям відшукати своїх пращурів. Це одна з перших спроб заповнити білі плями нашої оригінальної історії періоду Першої світової війни. Акцент книги я хочу наголосити на гуманітарну сторону цієї проблеми. Вперше сотні закарпатських родин зможуть знайти своїх рідних і близьких, які 100 років назад залишили свій рідний дім і більше ніколи до нього не повернулися. А сумна географія військових поховань наших земляків просто вражає. Вона простягається через половину світу. Книга складається із 4 розділів, в яких описаний бойовий шлях австро-угорських солдатів, військові операції, події та місця поховань солдатів. Вийшла в світ книга у рамках обласної програми підтримки видань творів закарпатських авторів. Варто додати, у рамках обласної програми вже опубліковано більше 200 книг.
Практично всі області відмовилися від аналогічних програм, тому що реалізовувати цю програму – це досить проблематично. Починаючи з того, що її треба відстояти на комісіях обласної ради, на сесіях обласної ради, то багато творів, які заслуговують на увагу, багато цінних творів, просто не побачать світ. Особливо тих людей, які самі за себе вже не можуть себе відстояти, оскільки вони відійшли вже від нас. Видали книгу у листопаді, адже саме цьогоріч минає 100 років з часу завершення Першої світової війни. Українці витрачають на їжу більше половини своїх доходів. На оплату послуг, зокрема комунальних, іде в середньому 14%. У Державній службі статистики констатують, що в другому кварталі цього року домогосподарства витрачали на продовольчі товари та харчування поза домівками майже 53% своїх витрат. Середньостатистичний українець щомісяця на їжу витрачає 3086 гривень, на м'ясо та рибу витрачають 500 гривень. Молочні продукти – 300, на овочі – 175, по 153 гривні, на хліб та кондитерські вироби. На фрукти, цукор і яйця українці витрачають менше 100 гривень. Днями запрацювала перша закарпатська паленчарня. Підприємство з виробничими потужностями запустили у селі Минай, що під Ужгородом. Наразі там випускають 8 різновидів напоїв. Про традиційний закарпатський та про процес його приготування дізнавалися мої колеги. Закарпатські традиції – це не лише смачна кухня, давні звичаї та обряди, а й традиційна карпатська паленка. Днями на Ужгородщині запустили перше офіційне підприємство із виробничими потужностями з виготовлення цього напою. Реальна закарпатська, перша в історії акцизна марка фруктових дистилятів. Це неймовірно, в Україні такого немає. Можна сказати, що це історична подія, так як це перший завод виготовлення фруктових дистилятів в Україні з офіційними документами. Тобто ми дістали ліцензію на виготовлення спиртів плодових та напоїв міцних плодових. Геннадій Москаль наголосив, що закарпатські традиції вже стали європейськими. І такий виріб користуватиметься популярністю за межами країни. Я радий, що цей європейський досвід наших сусідів – Угорщина, Румунія, Словаччина – всі ж на паленки. Вони, може хтось десь там вживає горілку, але думаю, що це абсолютно одиниці. Що цей європейський досвід, поки ми йдемо в Європу, європейська паленка прийшла до нас. Щоб приготувати справжню карпатську паленочку, у виробництво проходить кілька етапів – збір врожаю, бродіння, варка та купаж. Всі фрукти молються, миються, молються і зброджуються. Бродіння – це переход фруктози у спирт. Це варочний цех, ми зараз знаходимося, це серце виробництва. В двох словах – сусло зброджене, вариться при температурі кипіння, випаровуються спиртові пари, через холодильник все конденсується і виходить уже готовий спирт. Спирт виходить порядка 70 градусів. Його, звичайно, треба розбавити на питний. В залежності від фрукта, дегустаційною комісією ми вирішили, який фрукт буде якої градусності. Наприклад, яблуко буде 45, абрикос буде 42, а слива по європейським традиціям буде 52 градуси. Те, що побачили, взагалі воно є унікально, як на мій погляд, і обладнання, і як воно виглядає, і сам процес запуску. І як жінка, мені воно дуже унікально, тому що я таке не бачила взагалі ніколи. Тут, коли дивишся, що воно вариться, переходить з одного в друге, в третє, потім і стоїться. Це більше чоловіки, мабуть, розуміється. Але виглядає дуже гарно. Весь процес займає близько півтори місяці. Наразі виробляють напій з 8 видів дистилятів – сливового, яблучного, черешневого, грушевого, айвового, абрикосового, виноградного і фруктового. Це купаж з різних видів фруктових дистилятів. Як кажуть на вкус і цвіт, звичайно, всі. У нас нема поганого. Я рахую, що поганого нема. Так, як ми проводили із такі відносно соціальні опитування, то думки розбігаються. Хтось любить яблуко, хтось любить сливу, хтось любить м'який абрикос, чи хтось любить дуже-дуже в цьому плані розбіжні думки. Справжні закарпатці продегустували напій і вже діляться враженнями. Дуже смачний, тому що він прямо з лану і до столу. Повна переробка. Дуже хороша продукція. Думаю, що це значно більш якісна продукція, ніж
всі вироби із спиртові, які на сьогоднішній день продаються в магазинах. Я коштувала таку жіночу фруктову в чудовій компанії, ну, на свіжому повітрі. Це прекрасно. Це є абрикосівка, як воно називається. Да, воно і пахне дуже класно. І як мені сказали, має бути, якщо пригубити, має бути на язику такий мигдальний смак, і воно такий дає смак. І це от воно навіть на запах зразу відчувається, що це дійсно абрикосівка. Тож тепер традиційні закарпатські напої офіційно випускатимуть і пропагуватимуть не лише в Україні, а й за її межами. Таким повідомленням я завершую інформаційний вечір четверга, а вже завтра із вами говоримо про таке. Стан покриття. Вулиця Небесної Сотні в Мукачеві не ремонтується десятиліттями. Кооперативний технікум. День відкритих дверей у навчальному закладі. На цьому у мене все. Дякую вам за увагу. Ці та інші новини шукайте на нашому офіційному сайті. Бережіть себе та своїх близьких і нехай все буде добре. Для вас працював Євгеній Пасічник. До зустрічі в цій студії вже завтра. Бувайте!